Кінокомпанія Zeppelin Pictures представляє. А це здателі фільму Halloween, Halloween 2, Halloween 3, Halloween 4. Фільм странний. Он був нормальним чоловіком. Ну і ось таким, яким його хотіли бачити. И он стал странным. Теперь он отомстит всем, кто сделал его таким. С 20 марта во всех кинотеатрах Риги фильм «Странный».